на 777 пригоди всім. Друзі, вітаю всім, доброго ранку, слава Україні, слава нашим захисникам, силам оборони і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий ефірний день і новий ранок у студії 24-го. Працює для вас Андрій Дрозда. Найближчі дві години будемо разом говорити про найважливіше і найактуальніше. Станом на ранок четверга 11 квітня в Україні. Отже, в нас знову ж таки сьогодні вночі було зафіксовано масовані запуски ракет і перед тим дронів, шахедів з боку росіян. Крім того, росіяни атакували не лише крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників, але й кінжали запускали по Україні. Зокрема, і на захід країни летіли ці кінжали і били, знову ж таки, по об'єктах енергетики. Є удари у 4 областях, будемо в деталях далі про це говорити. Ну, тим часом Росія і тоне, і горить, і масштабні пожежі, і повені вкривають простори великої необ'ятної Росії. Губернатори тим часом, замість того, аби латати дамби, хоча латати їх вже пізно, їх вже прорвало, то літають над повінню з іконами. Ну, все по-православному, все, як в них там заведено, так би мовити. Ну, в Сполучених Штатах тим часом у Конгресі, в Сенаті, в Палаті представників обговорюють питання підтримки України. І поки що це обговорення на стадії заслуховування відповідей представників якраз воєнних штабів Сполучених Штатів і Пентагону, Міністерства оборони. Ну, і там, ми знаємо, учора Ллойд Остін відзначив відповіддю про те, що Сполучені Штати не схвалюють удари дронами по НПЗ на території Росії. Ну, а крім того, Остіна розкритикували, бо він не міг дати визначення сенаторам, що ж таке перемога з точки зору США, перемога України у цій війні. Будемо говорити, власне, про те, що там за океаном відбувається якраз у контексті обговорення української безпекової оборонної допомоги. А наш парламент тим часом не може зібратися в достатній кількості, аби мобілізаційний законопроект таки розглядати в другому читанні. Це теж своєрідна ганьба, тому що вчора депутати аж приблизно у кількості 50 осіб зібралися у сесійній залі, заслуховуючи якраз правки до законопроекту та інші важливі питання, які стосуються мобілізації. Про це все і багато більше далі, але почнемо якраз із оперативних новин. Будемо говорити якраз про те, що у нас цієї ночі відбувалося. Власне, Росія традиційну модель своєї атаки застосувала стосовно ударів по енергетиці українській. Спочатку йшли у великій кількості шахеди, дрони. От є від нашого генштабу попереднє повідомлення, що 40 цих шахедів було, 40 дронів камікадзе, з них майже всі вдалося збити, 37 дронів знищено нашими захисниками неба, мобільними вогневими групами, зенітно-ракетними підрозділами і так далі. Але крім шахедів йшли також і ракети, летіли ракети у бік України. І от спочатку було зафіксовано зліт стратегічних бомбардувальників, а потім ще й кінжалами доправили росіяни цю атаку. І якраз розвивалися події таким чином, що після того, як шахеди з'являються там о півночі або після півночі, минає кілька годин, і фіксується зліт якраз бортів російських стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Цього разу з аеродрому Оленія. В принципі, це базовий тепер аеродром для таких бомбардувальників на Росії. От було зафіксовано виліт спочатку близько 7 бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС в Мурманській області. 7 все одно багато, оскільки кожен цей літак може нести по декілька ракет. Ну, скажімо так, по максимальній завантаженості 4 ракети один такий літак може нести, але, як правило, росіяни повністю ніколи ці літаки не завантажують. Ну, є технічні моменти, потім ці ракети часто падають вже по самій Росії, їх доводиться шукати і знаходити. Не долітають вони в повній кількості до України, тобто переважно по одній-дві ракети підвішують на ці літаки. От спочатку 7 таких бомбардувальників злетіло із аеродрому Оленія, о 3:40 ночі було зафіксовано цей зліт, потім повітряні сили повідомили про те, що літаки ці наближаються до місця запуску ракет, і вже здійснили вони
через декілька хвилин там маневр відповідний із запуском таких ракет. Вже близько 5-ї години ранку ці ракети були зафіксовані в повітряному просторі України, зокрема на Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині, поблизу Миргорода, в бік Запоріжжя і Дніпра летіли ці крилаті ракети. Я нагадаю, що це тип ракет Х-101-555, які запускають саме із таких стратегічних бомбардувальників. Деякі ракети долетіли і на захід країни. Йшла мова про Рівненську, Хмельницьку, Львівську області, де пролітали ці ракети. А вже о 6-й ранку, тобто після того, як фактично було знищено, збито більшість крилатих ракет повітряного базування Х-101, о 6-й ранку росіяни запустили кинджали, які надзвичайно складно збити. І ці кинджали летіли саме на Львівщину у бік Стрийського району, міста Стрий. Не вперше росіяни атакують саме цей район, тому що там, зокрема, газові підземні сховища розташовані. І от у цей напрямок, у цей район вони і цілять постійно і дронами, і різного типу ракетами. І вже не вперше кинджали запускають саме у бік Стрия. Отже, загалом повітря злітали 4 МіГ-31К, тобто 4 носії кинджалів. І от ці кинджали летіли саме на Львівщину. Попередньо місцеві мешканці кажуть, що чули вибухи, чули потужні вибухи, але ми будемо чекати якраз інформації від Львівської ОВА, від місцевої влади про те, які наслідки цих ударів, чи вдалося, власне, знешкодити, можливо, частину кінжалів, і також стосовно іншого типу ракет і дронів, шахедів, будемо чекати інформацію вже на місцях, яка з'явиться із різних регіонів, оскільки зараз фактично навіть по ракетах Генштаб повідомляв от буквально півгодини тому, що інформацію ще опрацьовують, аналізують, і будемо мати фінальні результати вже найближчим часом. По дронах відома ситуація, 40 шахедів летіло, 37 із них вдалося збити. Ну і те, що Росія била саме по енергетичній інфраструктурі в 4 областях, про це повідомили у Міністерстві енергетики. От, зокрема, наш міністр Герман Галущенко написав про те, що дійсно у 4 регіонах країни зачепило енергетику, знову постраждали об'єкти енергоінфраструктури в Україні: Харківська, Запорізька, Київська і Львівська області. Ось ці регіони назвав міністр серед тих, куди росіяни били і де були, очевидно, певні влучання і завдана шкода стосовно якраз таких об'єктів енергетики. Знову ж таки, без деталей додав міністр, що енергетики вже працюють над усуненням наслідків, але ці удари, бачимо, системні, як тільки встигають більш-менш підлатати енергосистему після попереднього нальоту, подібний удар повторюється. Є також заява від компанії ДІТЕК, енергетичної української компанії, однієї з, напевно, найбільшої приватної компанії, яка повідомляє про те, що Росія атакувала 2 теплоелектростанції ДІТЕКу цього разу і серйозно пошкоджено обладнання цих підприємств. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію наслідків і відновлення роботи цього обладнання. І за попередньою інформацією обійшлося без постраждалих. Це важливо, звичайно, що люди не постраждали у ході цих атак. І спочатку повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДІТЕКу були обстріляні майже 170 разів, як стверджують у цій компанії. Раніше ДІТЕК публікували також інформацію про те, що фактично 80% їхньої теплогенерації зупинено через такі обстріли, і майже всі підстанції зазнали певних пошкоджень, руйнувань тощо. Тому насправді роботи було багато ще після попереднього обстрілу, і тут знову ж таки додалися удари по 2 теплоелектропідстанціях ДІТЕКу. Тому розуміємо, що ситуація складна, важка. Є області, де вона набагато складніша, такі як Харківщина. До Харківщини ми сьогодні ще повернемося в нашому ефірі. Є такі регіони, які Росія атакує постійно, але там більш-менш стабільну ситуацію вдається утримувати всупереч, скажімо так, враховуючи навіть от наслідки цих обстрілів. Ну і те, що росіяни атакували критичну інфраструктуру на Київщині, так само маємо повідомлення від місцевої ОВА, якраз від адміністрації Київської області. Пишуть, що внаслідок удару по об'єкту критичної інфраструктури
інфраструктури, спалахнула пожежа, триває гасіння вогню, і йде мова про, перш за все, атаку дронами камікадзе, ну і також ракетами. Тривога тривала 5 годин, навіть більше 5 годин на Київщині, як повідомляє, зокрема, начальник ОВА Руслан Кравченко, пише, що є атака по об'єкту критичної інфраструктури. Вся детальна інформація згодом. Наразі немає повідомлень про постраждалих і загиблих. Ну і цього, ну, скажімо так, поки що достатньо. Будемо чекати більше інформації про те, що можна, власне кажучи, озвучити. От вже із Львівщини надійшла також інформація, буквально щойно Максим Козицький, голова Львівської ОВА, написав про те, що вночі ворожі крилаті ракети різного класу і БПЛА атакували два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури у Львівській області. Йде мова про об'єкт газорозподільчої інфраструктури в Стрийському районі. Зрештою, ми говорили про цю місцевість і про цей напрямок у нашому ефірі. І про електропідстанцію в Червоноградському районі. Це північ уже Львівщини, тобто по різних районах Львівщини ракети і дрони російські летіли. Почалися пожежі, їх оперативно загасили вогнеборці. Жертв і постраждалих немає. І всі системи життєзабезпечення Львівщини працюють у штатному режимі. Все, що можу повідомити станом на цю годину. Така інформація із заходу нашої країни. Отже, бачимо, що по двох, принаймні, районах і об'єктах Львівщини росіяни не били, атакували. Ну і Польща поруч із Львівщиною під знімала собі авіацію через масовану атаку по Україні. Це вже стало традицією, скажімо так. От написали, зокрема, у польському війську, оперативне командування Збройних сил Польщі, про те, що діють в повітряному просторі і польські, і союзні літаки, тобто літаки країн-членів НАТО, що може спричинити підвищений рівень шуму, особливо у південно-східній частині країни. І польські військові зазначили, що спостерігається інтенсивна активність дальньої авіації Російської Федерації, яка завдає ракетних ударів по об'єктах на території України, тому от забезпечують безпеки польського повітряного простору саме літаками, забезпечують от таку оборону і безпеку поляки, моніторять ситуацію. Нам від цих F-16, як то кажуть, ні холодно, ні жарко, оскільки вони ніяк не допомагають Україні відбивати ворожі ракетні атаки, і поки просто патрулюють польську територію. Зрештою, ми бачили інцидент, коли ракета залетіла на якийсь короткий проміжок часу на польську територію, в повітряний простір сусідньої держави, і її ніхто не збивав, моніторили просто, куди вона далі буде летіти. Тому от літаки піднімають поляки, але аж ніяких поки що активно не задіюють. Скажімо так, це більше просто для заспокоєння власного суспільства, що відбуваються якісь такі дії, є реакція на російські ось ці ракетні атаки. Далі поговоримо про також наш південь, оскільки в нас є декілька регіонів країни, які росіяни останнім часом дуже активно атакують. Харківщина в першу чергу, там сьогодні зранку, до речі, в Харкові метро зупиняли через те, що є енергетичні проблеми у місті. Ну і знову нові прильоти, нова атака цієї ночі. Ми про Харківщину ще будемо говорити. Ну так само і по Одещині ворог б'є постійно. Вчора, на жаль, були повідомлення і про зовсім трагічні випадки, коли росіяни своїми ракетами вбили людей. Ціла сім'я загинула, включно з дітьми на Одещині. І от Одесу росіяни атакують і іскандерами, причому різного типу, там і балістичні, і крилаті іскандери йдуть в хід, і дронами постійно намагаються на Одещину прориватися, і іншого типу атаки там відбуваються. Тобто з Криму ці ракети долітають доволі швидко, і ця загроза зберігається. Про ситуацію в Одесі станом на ранок зараз спілкуємо з Сергієм Брачуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю! Розкажіть, будь ласка, про наслідки попередніх ракетних ударів з боку росіян. Я так розумію, цієї ночі Одесу не чіпали у ході цього масованого ракетного обстрілу.
Ракетами ні, а дрони камікадзе атакували Одещину. У нас збитих 7 безпілотників. На жаль, було влучання уламків на один з енергетичних об'єктів. Сталася пожежа. Максимально швидко вона була ліквідована, немає постраждалих. І, власне, на сьогодні можемо говорити на цю хвилину, що у нас немає відключень абонентів від електроенергії. Критична інфраструктура все працює. Міський електротранспорт теж по Одесі працює, повноцінно вийшов на маршрути. Що стосується попередньої доби і перед тим, то вже 3 доби поспіль, а навіть 4, ворог намагається атакувати. Вчора взагалі був жахливий день, тому що абсолютно вірно, ми акцентуємо увагу на тому, що загинули люди, це 4 людей, серед них дівчинка 10 років, 14 людей серйозно постраждали. 4 знаходяться в дуже важкому стані, 5 знаходяться також у реанімації, і декілька людей залишаються, які отримали легкі поранення. Звичайно, медики сьогодні борються за їх життя, намагаються максимально докласти зусиль до того, щоб люди щонайшвидше одужали. Трагічний вчора дійсно день у нас, і кілька хвиль ворожих атак, іскандерами К, іскандерами М. Перш за все, ворог атакував, це територія тимчасово окупованого Криму, влучання в транспортно-логістичний об'єкт, об'єкт транспортно-логістичної інфраструктури, і ворог кілька разів бив саме цей об'єкт. Знову тактика подвійного удару, тобто прилітає ракета, і за певний час знову летить балістика, і знову ж в те місце влучає. Також було 2 залізничники постраждали, це під час однієї з денних атак. Тому ворог максимально атакує Одещину, розуміємо прекрасно, що тут мова йде про об'єкти енергетичної інфраструктури, про намагання зменшити і промисловий потенціал нашого регіону, тому що розуміємо, що Одещина є потужним регіоном, який впливає на обороноздатність нашої держави, це розуміє ворог і намагається таким чином зменшити цей потенціал. Так що ситуація у нас залишається дуже таки складною з огляду на обстріли. Розуміємо, що ворог не буде зупинятися на цьому, але готуємося також до відбиття чергових атак. І знову таки питання підсилення системами протиповітряної оборони. Це питання надзвичайно ключове, тому що саме від балістики регіон потерпає щонайбільше. Балістику можна збивати лише певними типами зенітно-ракетних систем, комплексів. Це Петріот, в першу чергу, це Сампті, такий європейський аналог. І от зараз ми бачимо, що дуже голосно, постійно, активно говорять наші представники от політичного керівництва, і президент, і міністр закордонних справ про те, що ми просимо, шукаємо ці додаткові Петріоти серед країн наших партнерів. От Кулеба, зокрема, міністр закордонних справ, заявив, що 100 є таких патріотів просто на балансі, скажімо так, в використанні наших партнерів. Багато з них, ну, активно не використовуються таких систем. І якщо Україні потрібно надати 5-7 патріотів тут і зараз для захисту Харкова, Одеси, то чому б цього не зробити? Тут лише політичне рішення потрібно прийняти. Бачимо, що з'являються все нові і нові інтерв'ю із нашим міністром. Знову ж таки, західна преса пише на цю тему, цитує міністра Кулебу, і він говорить про те, що НАТО фактично себе дискредитує таким зволіканням, оскільки найпотужніший оборонний альянс у світі не може знайти декілька патріотів для України, яка просто опинилася під загрозою колапсу цілих міст, мільйонників абсолютно. В цьому сенсі, наскільки от у вас є сподівання, що це питання вдасться для Одеси, наприклад, вирішити найближчим часом? Ми говоримо, наприклад, про місяці. Ми розуміємо, що за тижні це не зробиться, але принаймні в кількамісячний період часу. Ми не тільки говоримо лише за Одесу, ми, звичайно, говоримо за всі наші міста, які сьогодні ворог активно атакує. Бачимо сьогодні захід України, дуже ворог активно атакував, і розуміємо, чому він це робить, і кінжалами у тому числі. Сподівання, звичайно, хочеться залишатися оптимістом максимально і сподіватися на те, що ці наші прохання, вони знайдуть відгук у європейських, заокеанських
політиків, але знаєте, в мене виникає якесь певне таке побоювання, що коли мова йде там про оцих 100 комплексів Петріот, наприклад, то чому бояться провести відповідний аудит, якщо вони є? Можливо, вони дійсно мало того, що не використовувалися, або їх немає, або вони знаходяться в такому стані, що навіть, як кажуть, соромно і показати, і тоді виникнуть питання до тих людей, які займаються обороною своїх держав. І я думаю, що це для політичного, для політичної еліти буде відповідним ударом від виборців у тому числі. Можливо, ця компонента впливає. З іншого боку, звичайно, хочеться щонайшвидше. Сподіваюся, мова не буде йти там про декілька місяців. Дуже хочеться це вірити, але кожного разу все більше сумнівів з цього приводу. Але іншого виходу наразі сьогодні немає. Нам треба заявляти про це, нам треба говорити, нам треба не просто просити, а вимагати, тому що ті патріоти, якщо вони сьогодні не опиняться в Україні, завтра вже не зможуть захистити і Європу, наприклад. Ми це теж прекрасно розуміємо. Оцей посил треба донести європейцям, хоча я не знаю, на третьому році повномасштабки, яким чином ще їм доводити. Ну, хіба що перенести всі брюссельські інституції сюди до України, до Харкова, наприклад, до Одеси, до Києва. Нехай засідають тут, нехай йдуть до бомбосховищ. Розумію, що це нереально, але тим не менш. Ну так, звичайно, тільки таким способом можна повернути трохи ближче до реальності європейських чиновників, бюрократів, коли якийсь міністр приїжджає до України і навіть кілька годин перебуде. У наших умовах, в умовах власне повітряних тривог, постійних прильотів, ударів, роботи ППО, тоді він зовсім з іншою риторикою їде до себе туди, на захід, і починає ділитися враженнями, так би мовити, але це короткочасний ефект, і таке враження, що їх всіх гуртом сюди треба перевести, дійсно, аби вони зрозуміли, до чого йдеться, абсолютно. Пане Сергію, дякую вам дуже за цю розмову. Да, слава нації. Тримаємося, смерть ворогам, і, звичайно, що Одеса, Харків, всі ми разом гуртом вистоїмо під навіть таким тиском ворога. От якраз про Харків далі поговоримо. 10 ударів по критичній інфраструктурі Харкова та області було зафіксовано цієї ночі. Про це говорять якраз і в обласній адміністрації регіону, і також міський голова Харкова Терехов теж писав про вибухи у місті. І на ранок було повідомлення від Ігоря Терехова про те, що, судячи з того, куди цілять росіяни, у Харкові можливі проблеми з енергопостачанням, і метро в найближчі години не працюватиме. Вибудовуйте свої маршрути, виходячи із цієї інформації, повідомив міський голова. Справді, у Харкові фактично на межі блекауту, або і блекаут відбував, скажімо так, в місті неодноразово за останні тижні, оскільки росіяни б'ють по енергетиці цілеспрямовано, якими б не були резерви Харкова доволі таки потужними для забезпечення альтернативних, там, скажімо так, джерел енергопостачання. Все це за кілька років постійних обстрілів страждає, все це, звичайно, треба ремонтувати. Ці підстанції, от росіяни продовжують бити цієї ночі 10 ударів різного типу в межах регіону. Було зафіксовано, йшлося і про дрони, і про балістику. Знаємо, що С-300 там ракети долітають, тому загроз для Харкова предостатньо абсолютно. І конче потрібно якнайшвидше Харкову отримати системи Петріот для того, аби місто захистити, бо це зараз найбільший ризик якраз серед усіх регіонів і міст України. Це для Харківщини у контексті повітряних ударів, повітряних атак. От якраз станом теж на 6 ранку Олег Синігубов уточнив, що по критичній інфраструктурі міста Харкова і області щонайменше 10 ударів було нанесено. Я думаю, що це число говорить саме за себе. Деталізації поки що ми не знаємо, що там саме могло постраждати, але от те, що можуть бути перебої з електроенергією, міський голова пояснив і повідомив якраз місцевим мешканцям, харків'янам. Далі у нас, власне, ситуація розгортається за океаном стосовно того, як Україні допомагати. І поки росіяни, бачимо, обстрілюють українську енергетику, там у Сенаті, в Конгресі запитують представників Пентагону, як вони ставляться до ударів українськими дронами по російському паливно-енергетичному комплексу.
комплексу, по НПЗ, нафтопереробних заводах. Це питання чомусь дуже сильно турбує американський політиком і адміністрацію президента Байдена, і Пентагон. І от вчора ми знаємо, що Ллойд Остін відзначився таким коментарем, що, мовляв, ну ми не схвалюємо, Україна є, очевидно, більш пріоритетні цілі для того, аби наносити удари, нехай б'ють по них, там, по чисто мілітарних, воєнних цілях, об'єктах, ну, не треба чіпати цивільні заводи, так, якими американці вважають нафтопереробний комплекс країни-агресора чомусь. І ось продовжилося це обговорення вже на рівні помічниці Остіна, Ллойда Остіна, міністра оборони Селесте Валандер, теж на слуханнях у Сенаті, відповідала на питання сенатора Остіна Скотта. Він якраз республіканську партію представляє, тобто політичні опоненти фактично допитують, випитують в представників зараз Пентагону, адміністрації президента Байдена, як ті ставляться до ударів українськими дронами по російських об'єктах паливно-енергетичного комплексу, зокрема НПЗ, установках переробки нафти. У відповідь Селесте Валандер, помічниця Ллойда Остіна, заявила, що там вони в Пентагоні занепокоєні дуже ударами по цивільних цілях на території Росії. Каже, звісно, це суверенне рішення України, але ми висловлюємо свою стурбованість, заявила Селесте Валандер. Ну, знову, це хрестоматійна вже класична стурбованість, яка лунає від багатьох наших західних партнерів, коли, на їхню думку, Україна переходить якісь червоні лінії, вона вже викликає просто такий, ну, дещо знервований сміх з нашого боку, інакше важко реагувати, тому що, ну, ми опинилися в умовах, розуміємо, дуже складних, під тиском ворога. Під час кожного дня ми бачимо, власне, удари і по нашій енергетичній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках гинуть люди. І коли ми відповідаємо цілком логічно, аби Росія не мала пального для своєї армії, не могла це пальне експортувати і заробляти гроші, нафтодолари для своєї економіки, щоб вести далі війну, то це виявляється з точки зору от американців неприпустимо, або принаймні викликає в них несхвалення і стурбованість. Звичайно, що така точка зору, вона, ну, скажімо так, не влаштовує нас. І, зрештою, Україна не погоджується із саме американською позицію з офіційними цими коментарями, які от, ну, якраз останнім часом отримали дійсно офіційний вимір. Бо до цього ми бачили багато публікацій в їхній пресі, які мусували це питання, можна чи не можна Україні бити дронами по Росії. Тепер бачимо, що дійсно це позиція Пентагону, це позиція адміністрації Джо Байдена, які хвилюються, що там на якийсь долар зростуть, може навіть не на долар, а на півдолара ціни за галон бензину, пального на внутрішньоамериканському ринку, мовляв, це якось пов'язано з тим, що на Росії відбувається, а оскільки ціни на бензин зростуть, то рейтинг президента може не зрости, а навіть знизитися, так, перед виборами, що загрожує програшем Байдену на виборах. Такі от складні матерії, власне кажучи, обговорюють зараз у Конгресі США, але нам важливо, аби перейшли наші американські партнери такі до голосування за підтримку України. До теми Сполучених Штатів ми ще повернемося, оскільки маємо і від Ллойда Остіна на питання про те, що ж таке перемога України в цій війні з точки зору США, а також заяви топ-генерала американського командувача Об'єднаних Збройних Сил НАТО в Європі Крістофера Каволі про те, що Росія нарощує свою перевагу в артилерії прямо зараз на полі бою, і скоро це співвідношення може досягти жахливого показника 10 до 1. Зрештою, Росія вже мала таку шалену перевагу на полі бою, саме завдяки цій перевазі у снарядах, у артилерії росіяни і досягають, скажімо так, свого просування, знищуючи українські міста, такі як Попасна, Бахмут, Сєвєродонецьк та багато інших на Донеччині, де росіяни зуміли просунутися. Зараз же бої тривають на бахмутському напрямку в районі Часового Яру. Місто Часів Яр зараз фактично стало таким рубежем оборони на Донеччині, саме біля Бахмута, якщо ми говоримо про цей відрізок фронту. І знову ж таки, там Росія теж
прагне просунутися завдяки вогневому валу і артилерії, і ударами авіації працюють окупанти, скидаючи каби на місто Часів Яр на українські позиції, ну і також штурмують це місто із різних напрямків, як лобові атаки, так і спроби обійти його із флангів. Про те, що відбувається на полі бою, наскільки ефективно вдається уражати ворога і стримувати його, спілкуємося далі із Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! Радий вас бачити і чути. Дякую, що погодилися з нами поспілкуватися. Хотілося б почути від вас загальну оцінку ситуації по зараз Бахмутському напрямку, по, зокрема, району Часового Яру, де відбуваються бої. Якщо максимально коротко, для противника важливий Часів Яр, відповідно, він штурмує як в напрямку Часового Яру, так і намагається обійти по флангах, штурмуючи населені пункти Богданівка і Іванівська. Штурмові дії йдуть постійно, цілодобово, противник застосовує різну штурмову тактику, десь тактику накопичення, коли на передові позиції затягуються невеликими групами штурмовиків, потім при першій нагоді, коли темніє і або дозволяють погодні умови, там певним чином це відбувається в деякі періоди доби, вони починають штурмувати, намагаючись вибити сили оборони з передових позицій, зайняти їх, і потім знову накопичується. Так і інша тактика, коли після масованих артобстрілів і авіаударів противник за залученням значної кількості легкоброньованої броньованої техніки намагається закинути свої штурмові групи насамперед швидко, для того, щоб таким ривком вибити сили оборони з займаних позицій і мати тактичний успіх на полі бою. Ці дії підтримує як авіація, так і засоби ПЛА розвідувального та ударного типу дії, які є концентровані у ворога. На поточний момент ситуація виглядає так. 70% населеного пункту Богданівка, на жаль, знаходиться під окупацією, 30% під силами оборони, під нашим контролем, але там постійно йде зміна, тому що за кожну вулицю, за кожну хату йде бій, і деякі позиції вони є перехідні. Точно так само, як в населеному пункті Іванівська. Співвідношення орієнтовано точно ж таке. 75 десь на 25. На поточний момент 75 знаходиться під ворогом. І противник намагається нарощувати зусилля, але силам оборони вдається не просто утримувати, а додатково відкидувати противника. І декілька разів було, що ми були співвідношені 50 на 50. Коли противника вдалося вибивати, 50% було під противником, 50% під нашим контролем. Також противник продовжує ударно-штурмові дії в напрямку Кріщівки, Андріївки. Там жодних тактичних успіхів на точний момент нема. Чи буде в противника можливість реалізувати поставлені завдання і війти в спочатку в етап номер один, це стрілецькі бої всередині міста, і в подальшому вихід на адміністративні межі міста Часів Яр? Я вважаю, що на поточний момент це завдання для противника є надзвичайно складне, яке він швидко не зможе зреалізувати. Але якщо буде зволікання від наших міжнародних партнерів з постачанням боєприпасів, необхідних номенклатур протиповітряних засобів з боєприпасами для них, для того, щоб ми могли приземляти ворожу авіацію достатньо ефективно, плюс додатково, звісно, Україна чекає літаки F-16, які допоможуть навести лад в повітрі і суттєво знизити присутність ворожих як літаків, так і ударної авіації, то я думаю, що противника не просто можна буде надійно зупинити, а і відкинути на попередні рубежі, як це було зроблено в цьому ж періоді часу, у 23-му році. Ви згадали про активність от ворожої авіації різної, пілотованої, літаків, і справді з'являлися кадри в останні дні того, як російські штурмовики, там Су-25, доволі активно діють, скажімо так, в районі Бахмута, Часового Яру, і близько підлітають до українських позицій, що може свідчити про нестачу, скажімо так, ПЗРК, засобів ППО, для того, аби ці літаки збивати. Ось, зокрема, ці кадри, які самі росіяни збивають, бачимо, що от російські літаки-штурмовики прямують і з Бахмута в бік Часового Яру, це зовсім поруч, і летять вони на відстані фактично досяжності ураження навіть ПЗРК, таких переносних зенітно-ракетних комплексів. Чому досить так себе зухвало ворог поводить у цьому випадку? Наскільки велика ця перевага в повітрі є
у росіян. Ну і від літаків, якщо можна, трохи і прокоментуйте тему вже безпілотних авіаційних комплексів. Наскільки росіяни вдається їм розгорнути засоби РЕБ і, скажімо так, протидіяти от нашим дронам? І чи є у ворога, скажімо так, перевага або принаймні паритет також у дронах? Стосовно авіації, все обумовлено тим, що у нас є брак боєприпасів, в тому числі та протиповітряних засобів вогневих. І саме тому противник дозволяє собі не ризикувати і в повітрі буквально біснуватися. На жаль, це об'єктивна реальність і правда. Наявними силами, засобами вогневими та номенклатурою боєприпасів до них наші хлопці і дівчата роблять неможливе з точки зору протиповітряної оборони. Тому що противник все одно повною мірою не може реалізувати ті завдання, які ставить перед собою в повітрі. Що стосується безпілотників, їх треба ділити на категорії. Якщо сказати дуже просто, то противник переважає в розвідувальних та ударних засобах. Але якщо розібратися по категоріях, то ми побачимо, що за 2023 рік, початок 24-го, Україною, державою, націю було зроблено надзвичайно багато для того, щоб сили оборони в деяких номенклатурних позиціях почали мати паритет з ворогом, десь наближитись до паритету і постійно працювати над тим, щоб сили оборони мали необхідну кількість сил та засобів. Ми коротко проговоримо. Розвідувальні засоби типу крило. Противник має на поточний момент повну перевагу, але якщо раніше на 5 їхніх розвідувальних літаків ми мали одне, на поточний момент зараз співвідношення десь 1-3, 1-2, в залежності від напрямку, на якому ми виконуємо бойові завдання. Що стосується ударних крил, якщо в 23-му році в нас було майже не було ударних крил, і їх мали не всі підрозділи, на поточний момент, в 24-му році, Сили оборони отримують значні кількості ударні крила. І пік їхнього застосування прийде десь на кінець липня, початок серпня місяця. Це надихає. Розвідувальні коптери, які можуть бути ударними, DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T, 1-3, але це обумовлено близькістю Росії з Китаєм. Їм продають партіями за великі гроші, стільки потрібно цієї техніки. FPV-дрони, початок листопада місяця 23-го року, 1-5, на поточний момент 1-2, 1-3. Про що це свідчить? Що дронів стало більше як за рахунок розгортання державних програм, так і за рахунок постійної підтримки української нації. Як денних, так і нічних. Нічні бомбери. Поки що ми маємо абсолютну перевагу. Противник намагається зробити щось подібне, але в нього поки що цьому не вдалося зреалізувати. Тому ми маємо абсолютну перевагу. Єдине, що розуміємо, противник досягне результатів в цьому технологічному прогресі і виготовлення подібних засобів вже десь до середини літка, за моїм переконанням. Тому динаміка розвитку засобів БПЛА і застосування в Україні рухається достатньо швидко, і ми противнику не даємо можливості піти в абсолютну перевагу, так як це відбулося, до прикладу, в авіації. Тут зупинятися не можна. Ви, бачимо, доволі детально окреслили ситуацію по різних типах, скажімо так, безпілотних авіаційних комплексів, різних безпілотниках. І я хотів би знову вкотре нашим глядачам нагадати, що коли ви бачите дійсно збори на FPV-дрони, на ударні дрони, розвідувальні для наших різних підрозділів, підтримуйте, будь ласка, ці збори. От, звичайно, в першу чергу донатьте тим волонтерам і підрозділам, яких ви знаєте, довіряєте їм. І це дуже важливо. Дуже важливо дійсно цю повітряну компоненту війні зараз саме безпілотних авіаційних комплексів підтримувати. Ще останнє питання, пане Юрію, стосовно цих заяв, які от від наших західних партнерів лунають про те, що Росія нарощує співвідношення в артилерії 10-1, і що цей фактор суттєво впливає на фронті. Ваша думка з приводу таких заяв, чи дійсно от зараз за останні місяці, скажімо так, від початку року, відколи ми очікуємо дійсно рішення американських партнерів, інших західних партнерів по боєприпасах, аж так далеко от ворог відірвався у цьому співвідношенні по снарядах? Можливо, 1-10 не відірвався, але 1-6-7 гарантовано. Тому так, це відповідає дійсності. Ви знаєте, що заяви наших міжнародних партнерів, то нам не можна вибивати нафтодоларів в Російській Федерації за рахунок знищення їхніх підприємств переробки нафтопродуктів,
то вони констатують факт, що нам недостатньо боєприпасів, і Російська Федерація нарощує спроможності. Хлопці та дівчата, ситуація виглядає так, що об'єднана Європа, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, ці всі країни разом і додатково багато країн-симпатників не можуть побороти Російську Федерацію руками українців, по суті. Мене це насторожує, я б на місці громадян цих країн також задумався, за що вони сплачують податки. Тому що українська нація, українські військові при наявності необхідного озброєння в кількості можуть забезпечити не просто стале знищення ворога і утримання тих рубежів, які є. Ми можемо говорити про те, щоб вибивати противника з нашої території. Ми можемо говорити про те, щоб бити російську окупаційну армію. Чому це важливо? Тому що якщо не позбавити її потенціалу в вогневих засобах, в силі, то коли вони отримують результати певні по Україні, які перед собою ставлять, інші європейські країни, зокрема країни Балтії, знову відчують на собі чобіт російського окупанта. Я впевнений в тому, що цього не можна допустити, і здоровий глузд переможе. Ми отримаємо те, що маємо отримати. Дякую дуже за ці слова. Юрій Федоренко з нами був на зв'язку. Говорили ми про фронт і про Бахмутський напрямок. Наприкінці цієї ефірної години я ще згадаю про те, що є повідомлення про нічну атаку також у Чернівецькій області. Там дрони камікадзе і ракети різних типів теж атакували об'єкти енергетичної інфраструктури, очевидно. І в Івано-Франківській області на Прикарпатті так само лунали вибухи. Тобто, якщо ми говоримо про захід країни, то ці регіони так само були зачеплені цією російською атакою. Ну, крім того, вже детальніше про наслідки цієї атаки, про загальну картину, кількість ракет будемо говорити на початку наступної ефірної години, після короткої перерви. Маємо і реакцію президента на те, що відбулося. Зокрема, президент Зеленський пише про приблизно 40 російських ракет, які атакували наші міста і регіони цієї ночі. Повернемося дуже скоро, перерва мене непомітно. Ну, а зараз у нас загальнонаціональна хвилина мовчання. Всі разом вшановуємо пам'ять наших полеглих на цій війні.